Господь з вами і з Духом Твоїм читання святого Євангелія від Марка. Слава тобі, Господи! Того часу Ісус промовив до людей: Хіба приносять світильник, щоби поставити під велику посудину на зерно чи під ліжко, чи щоби поставити на свічнику? Тому що немає нічого прихованого, яке б не виявилося, і немає таємного, яке б не стало явним. Якщо хто має вуха, щоби слухати, нехай слухає. І він говорив їм зважайте на те, що чуєте, якою мірою міряєте, такою й вам відміряють, і додасться вам. Адже хто має, тому дасться. А хто не має, то й те, що має, буде забране в нього. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри. Сьогодні маємо Боже Слово, яке досить часто використовується в поточній мові. Люди, коли хочуть сказати про те, що хтось щось приховав, а воно стало відоме всім, то кажуть, повторюють ось ці слова. Немає нічого таємного, щоб не стало явним. Е, і так, це повторюється. І, як правило, це повторюється в негативному контексті. Тобто приховуй, не приховуй, і так потрібно буде е, щось там показати. І так про те, про що ти приховуєш, буде зрозуміло іншим людям. Тому приховувати якби немає сенсу. Але якщо ми подивимося на контекст цих фрагментів, Тут наголошую на тому, що те, що ми сьогодні чуємо, це саме фрагменти, тому що е ці слова є вставками з різних промов Ісуса. Е я це часто повторюю на проповідях, але можливо, хто сьогодні дивиться вперше, то я пригадаю, що Євангеліє це не так само, якби ми дивилися запис з якоїсь там веб-камери. Що хтось пішов туди, потім пішов сюди, ось ми тут промотуємо, а тут пропускаємо, бо нічого цікавого, а отут одне за одним йде. Ні. Євангеліє – це записи навчань апостолів з того, що робив Ісус. Тобто, там не завжди є збережена пряма така хронологія. Чи не завжди є слово в слово, що Ісус спочатку сказав те, потім там, прокашлявся чи спитався щось в апостолів, потім продовжив свою думку. Ну, це я так умовно кажучи, кажу. Так? Тут в Євангеліях записано, чого саме вони навчали, що вони переповідали про Ісуса. І саме тому, як ми дивимося, називається не, не життя Ісуса Христа, а Євангеліє від Матея, Євангеліє від Луки, так? Євангеліє. Євангеліє від Йоанна, так? Тобто це переказ його цього апостола, це його авторський погляд на те, що він запам'ятав, те, як він бачив. І коли ми читаємо, то, то так бачимо, що змінюються акценти, змінюється подача. Але сьогодні не про це. Так от, е, бачимо. Що є це навчання, і коли дивимося вкупі, як воно йде одне після одного, то дивимося, що ось цей фрагмент, що немає нічого прихованого, яке б не виявилося, і немає таємного, яке б не стало явним. То коли ми перед тим читаємо слова, то читаємо, що тут згадується, хіба приносять світильник, щоб поставити його під велику посудину, чи зерно, посудину на зерно, чи під ліжко чи щоби поставити на свічнику. І тут ми розуміємо, що якщо разом поставити ці речення одні біля одних, одні після одних, то розуміємо, що, ага, чекай, немає нічого таємного, щоб не стало явним, то виявляється, тут мова не про те, що будь уважний, шануйся, пильнуй за собою, за тобою весь час наглядають, за тобою весь час підглядають. Будь уважним, тому що про тебе все-всі знати будуть. В сучасному світі, якщо ви дивилися інтерв'ю єпископа Павла Гончарука в неділю, то йому було задане питання про те, чи що він думає стосовно тої вакцинації від ковіду, і чи може бути таке, що може бути. Те саме чіпування пов'язане з вакциною. На що єпископ відповів, що ну, це насправді виглядало би досить смішно, тому що ми і так всі з собою носимо чіпи. Чіпи, мікропроцесори і батарейки. Це наші смартфони. Ось так, що ну, тут потрібно і погодитися, підтвердити, сказати, так, що це звучить дуже раціонально і фактично. що… Робити якісь дорогущі чіпи, які десь там окисляться, застаріють там через роки, ну, не виправдано, принаймні, на цьому етапу розвитку, напевно, що. Але якщо ми говоримо про смартфони, ну, ось, наприклад, вчора говорив, людина була десь в магазині, щось там, на щось там дивилася і ходила ну, з телефоном в руці, ясно, що люди ходять з телефонами всюди. І їй постійно вже вискакує реклама реклама того товару, на який вона дивилася. І тут вона вже переживає, чи за мною хтось спостерігає, чи за мною хтось дивиться. Ні, достатньо було походити з камерою, десь там біля чогось. Ну і алгоритми, принаймні, Фейсбука, вони так це щитують. Так от, повернімося тепер до нашого ж речення, про яке сьогодні мова. Річ не в тому, що все таємне стане явним. Те всюди, де ми є з телефоном, з смартфоном, з камерою, то те всюди буде ясно. Ну, Для різних цілей, скажімо, для реклами. Ось, Хтось собі там для якихось інших цілей може використати, так? але ну, ось, таємне стає явним, принаймні в цьому моменті. Так от, коли ми читаємо це речення що одне після одного, то ми розуміємо, що ні, це речення не про те, що «начувайся, будь обережний за тобою слідкують. Мова не про це. Мова про те, що не ховають, не приносять світильник, щоб поставити під велику посудину на зерно чи під ліжко. Чи щоб поставити на свічнику, тому немає нічого прихованого, яке б не виявилося. Про що мова? Мова про свідчення християнського життя для християнина. Християнин, якщо свідчить, ну, от саме свідчити від слова світло, так, від слова світити, то ділиться цим з іншими людьми. Ну, якщо не ділиться, ну, то звісно не свідчить. Ховається під ліжко, думає. Ну, Нікому не скажу, ой, а на роботі довідалися, що я віруюча людина. Ой, а як на роботі довідаються, що я там м'ясо в п'ятницю не їм. Ой, а як на роботі довідуються, що я на службу ходжу в неділю. Ой, а як щось ще там довідаються, та ясно, що довідаються. І хай довідаються. І звісно, я не буду вас переконувати до того, щоб там ходити з плакатами і казати всім нашим там не знаю, родичам, сусідам, товаришам. Колегам на роботі і казати, що слухайте, я живу правильно, ви всі грішники і безбожники, живіть, як я. Звісно, що такого роду проповідування неправильне і працювати не буде. Ось. Але зовсім інша річ про те, що так свідчити, говорити про свою віру потрібно, тому що не ховається свічку під посудиною. Тепер буквально два слова про сьогоднішнього героя. Сьогодні у нас святого Томи Аквінського, і треба сказати, що це людина, яка внесла величезний вклад в християнську науку, цілий напрямок філософської богословської школи, томізм. Можна про це все багато говорити, це все цікаво. Можна пригадати про його теологічну суму, на там скільки там 28 томів, чи скільки, простіть, я добре не пам'ятаю. Е, і величезний доробок був його насправді. Можна про історію його життя згадати, але я хочу згадати тільки про один епізод з його життя. Він коли молився, то е, підносився у повітрі. Е, цей особливий дар від Бога називається дар левітації, коли людина з'єднується з Богом на молитві і настільки сильно з'єднується, що сила тяжіння над цією людиною не владна. А і тут до слова слід сказати, що святий Тома Аквінський, бідолаха мав забагато тієї ваги, був надлишкової ваги, там була чудернацька історія з його матір'ю, яка його розгодувала, щоб синок нікуди не виїжджав. Ну, але то теж трошки інша історія. Так от, і коли співбрати його в монастирі бачили, як він літає у молитві, вони бачили це на свої очі, і пізніше в нього питалися, що ну, розкажи нам. Розкажи, що ти там бачив, як там, як? І він казав, що знаєте, те, що я написав в теологічній сумі, ну ті всі 20 томів, це все солома порівняно з тим, що я бачив. І тепер, дорогі брати і сестри, уявімо собі, що для багатьох людей здобуття хоча б якої-небудь богословської освіти, довідатися хоча б щось трішки, е, ну, є величезною перешкодою, є проблемою, що ну як це не цікаво, ну, це не дуже цікаво. Тому я це, напевно, довідуватися не буду, розбиратися не буду, а ну його. Так от, і автор одного з найбільших християнських творів каже, що те, що він написав, це сміття. Солома порівняно з тим, що нас чекає там. Роздумуємо над цими подіями, над цими ситуаціями, щоб хотіти пізнавати Бога і через читання книжок, і через глибоку молитву, і бажаємо також ділитися своїми пізнаннями, своїм знайомством з Богом, з іншими людьми, тому що не ховають свічку під посудину.